З одноденних курчат у масивних бройлерів. Під час традиційної для п'ятниці бізнес-поїздки міський голова Руслан Марцінків відправився в Узен, де працює місцева птахофабрика, аби на власні очі побачити, що навіть попри війну в Україні підприємці не лише працюють, а й заробляють і дають роботу місцевим. Ця ферма, як і більшості наших селах, вона була занедбана. Завдяки підприємцю вона сьогодні розвивається, вирощується, продається, працюють люди місцеві. Тому дуже важливо, щоб сільське господарство було по нашій Івано-Франківській громаді. На цьому господарстві все автоматизоване – і годування курчат, і догляд за ними, і утеплення. Думаю, що чим краще працюється, тим краще палити, більше кури скорше будуть рости. Стараємося, щоб було все нормально на нашому пташнику. Моя суть заходить в тому, що накормити курей, напоїти і дивитися, щоб вони були чистенькі. Так. І дивитися, в тому числі, за кочегаром, щоб кочегар підтримував мені температуру, якісно підходила, яка має бути наведена на комп'ютері всередині стайні. У чистоті, порядку і спокої ці кількаденні пташенята, яких завозять з Польщі, вже за 45 днів перетворюються на м'ясистих бройлерів. Після 45 днів ми птицю здаємо на забій. Після цього нас займається чистка пташників, мойка, дезінфекція. Ну і підготовуємося до посадки. Годують тутешню птицю ні, не хімією, як прийнято вважати, а зерном, кукурудзою і збалансованими вітамінами та амінокислотами. Все, аби курчата були здоровими та добре набирали вагу. У 70-х роках, кажуть, на фермі бройлерів вирощували приблизно 70 днів. Нині технології підгодовування пішли вперед, і цей період скоротився вдвічі. Це суміш вітамінів, мінералів, амінокислот, які не може дане господарство вже само собі зробити, чи ж забрати з зернових культур. Тобто тут вони додають зернові культури, це пшениця, кукурудза, сої, боби, це білкова продукція з сої. А ми даємо, тобто це є такий міф, що це, мабуть, годують хімією, ну, можу вас запевнити, що це, в принципі, безпечні продукти. Нині безпечно прикарпатську птицю закуповують підприємці Львівщини і Житомирщини. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.